так, я розкольник, я не боюся слова розкол, тому що розколюють стан ворога. Ти що, не сумуєш за Кримом? Абсолютно ні. Я коли сталася історія з Криму, я написав текст про те, що я з великим полегшенням сприйняв втрату Криму. Нарешті від українського тіла відпала оця п'ята колона, оцей анклав, який вічно нам підсував, розумієш, всяких недобитків Верховну Раду. І там такі добрі 2 мільйони абсолютної нічим не поколебимої вати. Мені воно не потрібно 100 років, я проти перебування Криму в складі України в принципі, тому що зараз їх вертати, це хіба собі в голову вистрілити. І те саме про ті ЛНР і ДНР, у мене думка, я це говорю публічно, щиро, бо мені з ними не по дорозі.